Ось цього хлопця українці полюбили з першого кадру. Актор Джиммі Воха-Воха народився у Франції і поняття не мав, де знаходиться Україна. А те, що стане зіркою українського кіно, і подумати не міг. Хто ж такий цей Джиммі? Як потрапив в Україну та які плани будує на життя? Про це все дізнаємося за мить. Хай живе та процвітається дім та його господар. З першої своєї появи в кадрі він полонив серця багатьох українців. Джиммі Воха-Воха – французький актор, який став зіркою в Україні. Та чи успішний він на батьківщині? Потрібно брехати. Як Джиммі опинився в Україні і як звикав до роботи в чужій країні? Дуже дефіцит, дуже гард, так, дуже гард. Що спільного між родичами Джиммі та героями фільму «Скажене весілля»? І які страшні подробиці про своє дитинство розповів актор? Ми були бездомними. Дивіться просто зараз. Ексклюзив у ЖВЛ. Француз Джиммі Воха-Воха на зйомках вже триквел українського кінохіта «Скажене весілля» як риба у воді. Між відпрацьованими сценами навіть встигає зняти з колегами відео для тіктоку. Але так було не завжди. У 2018-му, коли Джиммі вперше приїхав до України на зйомки, він почувався дуже пригніченим. Я не знав нікого. Я не міг ні з ким спілкуватися, вибачте, але українці не говорять англійською. Я був сам на сам із моїм перекладачем, і кожен день був такий самий. Джиммі, це слово ти маєш вимовляти так. Дуже дефіцит, дуже гард. Так, дуже гард. Джиммі, команда «Скаженого весілля» знайшла за допомогою паризького кастинг-агентства. Попросили зняти відео для самопроб. Джиммі вагався, та його вмовила дівчина Лія. І його кандидатура підійшла. Воха-Воха почав готуватися до від'їзду в Україну. І без переживань перед поїздкою не обійшлося. Після 2 років стосунків Лія вирішила розійтися. Достеменно хлопець не знає причини такого рішення, але підозрює, що винні його часті поїздки. Це складно, Джиммі, бо ти багато подорожуєш. Мені складно, бо ти не поруч. У нас із нею різні графіки. Ми залишилися друзями. Мені потрібна людина, яка буде розуміти мене із забажанням подорожувати зі мною. Вона не захотіла. Та попри болючий розрив, Джиммі плани змінювати не став і прилетів зніматися у кіно в Україні. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, я віно хоч горки збирай. На щастя, його герой Франсуа теж француз, який не дуже добре знає українську. Тому в кадрі розгублений Воха-Воха мав органічний вигляд. А ще я такий же скажений, як і мій персонаж, жартує Джиммі. Я можу сказати, так, завтра я хочу поїхати в Австралію. Я їду до Австралії. Спонтанність – це крейзі. Багато людей планують, а я просто беру квитки і їду. Та в родині Джиммі не тільки він подібний до героїв з фільму, а навіть його дідусь з бабусею. Вони нагадують актурові кіношного батька Василя Сердюка, який був проти обранця своєї доньки. Виявляється, мама народила Джиммі в дуже молодому, як для Франції, віці – у 18. А його батько – теж іноземець. Він з Камеруну, що в Африці. Ти граєш іноземця, якого спочатку не злюбили. Як вважаєш, чому вчить твоя роль? Тобі потрібно пізнати людину, а тоді зробити висновок, любити її чи ненавидіти. Потрібно людину відкрити, поспілкуватися і провести час із нею. За сценарієм так і сталося. Та на відміну від фільму, романтичні стосунки батьків Джиммі не закінчились хеппі-ендом. Його батько залишився в Ліоні, а мама з маленьким Джиммі на руках переїхала подалі від сварок до Парижа. Та підкурювати столицю з новонародженим малям без житла і роботи було ой як нелегко. Ми були бездомними. Це було дуже складно. Ми зупинялися в домі родичів, друзів. Зупинялися у дядька і тітки, але не могли залишатися довгий час у них.
Тому ми часто змінювали житло. Лише коли Джиммі виповнилося 3, їх з мамою поселили в соціальну квартиру. Жили вони на фінансову допомогу від держави. Згодом мама влаштувалася на роботу і зустріла нове кохання. Та увесь вільний час присвячувала Джиммі. Хлопець хоч і мав бідне дитинство, та вважає його щасливим. Багато батьків, які хоч і мають гроші, не мають часу, щоб приготувати своїй дитині їжу і провести з нею час. Я вдячний своїй мамі, бо вона знаходила спосіб і час. Та й з батьком Джиммі був у хороших стосунках, хоч ніколи з ним не жив і не отримував допомоги. Він разом з новою родиною теж переїхав до Парижа. Тому Джиммі доволі часто бачився зі своїми братами і сестрою. На відміну від них, він ріс без батьківського виховання, але був самостійним ще з дитинства. Джиммі подобалось виступати перед камерою, тому й пов'язав своє життя з мистецтвом і має диплом режисера. Він знімався у різноманітних фільмах, серед яких популярна французька стрічка «Перша зірка». Знімав короткометражки і у 2015-му запустив власну продюсерську компанію. Як йому це вдалося? Хочете, я розкажу вам секрет? Для того, щоб почати бізнес, тобі потрібно брехати. Ти повинен казати: «Моя компанія зробить для вас найкращий продукт». Так, ти ще не маєш компанії, ти тільки так кажеш. Потім ця людина погоджується і стає твоїм клієнтом. Тоді ти йдеш до наступного і кажеш: «Я маю компанію і можу запропонувати тобі продукт». Я маю клієнтів, ці люди теж погоджуються і просять теж надати їм свої послуги. Тоді ти йдеш до ще однієї компанії і кажеш: «Я маю багато клієнтів». Коли вже є певна кількість клієнтів, ти можеш починати будувати свою компанію. Тому я завжди кажу це своїм друзям і кажу це вам. Якщо я досягну успіху, ви теж зможете це зробити. Та Джиммі зміг досягти успіху не тільки в рідній Франції, а й в Україні. Його вже кілька років поспіль запрошують на зйомки до Києва. Його полюбила команда, та й Джиммі полюбив своїх колег і зробив цілий альбом спогадів про акторський досвід в Україні. Арам Арзуманян, наприклад, став його другом по зйомках для Тік-Току. Ти в Україні вже третій рік поспіль. Чи були в тебе коли-небудь стосунки з українкою? Не на даний момент. Можливо, скоро з'являться. Казав це Джиммі не просто так. Він відкритий до нових знайомств, а пошуки коханої допомагає полегшити знання з української, яку він почав вивчати. Чому ти вирішив вчити українську? У нас лише одне життя, і я хочу знати українську, бо, можливо, я і далі буду працювати в Україні. Я думаю, це могло б бути дуже круто. Джиммі хотів би відвідати ще багато країн. Він не знає, куди занесе його доля, зате він точно впевнений. Потрібно завжди пам'ятати про своє коріння. Де б ти не опинився, не забувай, звідки ти прийшов.